Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на карті бойових дій станом на 10 жовтня. Наші військові закріплюються в районі Кліщівки, Андріївки, у районі Залізниці, на нових рубежах. Крім того, є просування, є рух уперед біля Вербового і Новофедорівки. Це Токмак, це напрямок біля Роботиного. Ну, а тим часом біля Авдіївки окупанти розпочали раптовий сьогодні артобстріл, надзвичайно потужний, і намагаються там наступати на Авдіївку. І, напевно, на це пішли усі їхні запаси снарядів, тому що на Херсонському напрямку біля річки Дніпро там масовано окупанти скаржаться на будь-яку відсутність контрбатарейної боротьби і на провали у цій боротьбі, нібито їх дали просто на поталу на розтерзання українській артилерії. Про це все будемо говорити, оглядати всі важливі ділянки фронту, рухаємось до карти. Тож, для початку оглянемо якраз Куп'янський напрямок і Синьківку. Вчора я висловився, що окупанти будуть змушені наступати на Синьківку і, власне, проходити. І мене відразу ж у коментарях там почали виправляти, що окупанти ніколи Синьківку не візьмуть. Та, власне, я це і мав на увазі, що, власне, будь-які спроби наступати на Куп'янську, вони проходять через Синьківку. Обійти цей населений пункт ворогу не вдасться аж ніяк. І тому дуже важливо є тут наша оборона. І, звичайно, що не йде мова про те, що окупанти тут зможуть пробити нашу оборону і рухатися далі. Зрештою, вони це намагаються зробити вже не перший місяць. І вже масштабні наступальні дії не раз вони оголошували тут, пробували їх проводити, штурмували буквально з тижня в тиждень без перепочинку, втратили тут надзвичайно велику кількість і техніки, і живої сили. І зараз пробують ще одну хвилю таку організувати. І про це доповідає наш Генштаб, про те, що в районі Синьківки і прилеглих населених пунктів поруч було відбито знову таки низку ворожих атак, але просування якраз немає. Тут Синьківка, Іванівка і Макіївка, вони вказують ці три населені пункти у звітах наші військові якраз на цьому напрямку на півночі. Це Куп'янський, це Сватове. От по Синьківці бачимо, що далі залишається рівною абсолютно тут лінія бойового зіткнення в районі цього населеного пункту. Є тут у нас сіра зона. Ну, а далі, якщо ми рухаємося по карті, то зупинимо свою увагу якраз в районі Макіївки, де від Площанки ворог атакував доволі таки масовано за останні декілька тижнів. І навіть було тут з боку ворога просування в районі важливої балки між цими двома населеними пунктами. Ось вона, ця балка, дуже легко читається на карті. І от, відповідно, тут якраз бачимо, що продовжуються напрямки ударів на цій карті з'являтися. Це якраз по дорозі від Площанки і з північного сходу в бік Макіївки. Ворог тут продовжує штурмові дії, залучаючи багато бронетехніки. Ми показували вже раніше, як тут горіли російські танки Т-90 «Прорив». Взагалі тут багато техніки і сил окупанта втратив в ході цього наступу, але бачимо, як карта виглядала станом на 5 число, і за ці 5 днів багато чого змінилося. Бачимо, що дійсно вдалося кількасот метрів тут пройти окупантам, зайняти, зокрема, цю балку і підібратися ближче до населеного пункту Макіївка. Отже, насправді ситуація тут продовжує бути напруженою. У ворога є перевага щодо резервів і ставлять собі за мету окупанти вийти на річку Жеребець і зайняти Макіївку і підібратися також до Невського, якомога ближче, яке розташоване південніше, сусіднє село від Макіївки, розташоване приблизно за 8 кілометрів. Це вже ближче навіть до Лиманського напрямку і до Кремінної. Ще згадаємо по якраз Харківщині, по Куп'янському району, ситуацію навколо села Гроза біля Шевченкового. Пам'ятаємо злочин росіян кривавий із обстрілом з Іскандера по цьому селу, яке розташоване за 40 кілометрів від лінії фронту, від району Куп'янська, від району Синьківки. І здавалося б, що тут більш-менш безпечно перебувати, бо на 40 кілометрів мало яка артилерія долітає, але росіяни вдарили якраз Іскандером, не пошкодували от такої нищівної і дорогої дефіцитної ракети, а все тому, що вважали, ну, принаймні такої їхня офіційна версія, вже зізналися окупанти у цьому злочині навіть на рівні ООН. Там їхній представник Василій Нібензе видав цілу промову на цю тему, на тему обстрілу села Гроза, і заявив, що в цьому селі відбувалося
відбувалися, нібито відбувався похорон якогось високопоставленого українського націоналіста військового, і нібито на цьому похороні зібралося дуже багато українських націоналістів, ну, як росіяни ще кажуть, неонацистів і так далі. Ну, тобто, чиста російська пропагандистська єресь, невідомо на кого розрахована, ну, але свою аудиторію вона, очевидно, знайде. Ну, відповідь на цю заяву, яка є, по суті, зізнанням у злочині, тобто росіяни беруть на себе абсолютно відповідальність за цей обстріл, не заперечують його аж ніяк. І їхній аргумент, що там було багато чоловіків призовного віку на фото, власне, вже з загиблими, теж абсолютно не лізе у жодні рамки і ніяк не виправдовує цей злочин. Це просто злочин проти цивільного населення, воєнний злочин. Відповідь на це вже з'явилася заява начальника слідчого управління поліції Харківщини. Поліція Харківщини, по-перше, оприлюднила повний список всіх загиблих у селі Гроза. І також прокоментувала цю ситуацію. Так, наприклад, Сергій Болвінов, начальник слідчого управління, він дав такий коментар, що Андрій Козир, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив у ЗСУ і загинув у 22-му році. Він не був високопосадовцем, не займав високих щаблів в Збройних силах, а був звичайним місцевим мешканцем, жителем села Гроза і загинув біля Попасної. Люди, які зібралися на поминки, були місцевими мешканцями, і всі вони загинули через ракету російської армії. Це звичайні люди, серед них багато жінок, багато чоловіків, є і пенсіонери, є підприємці, вчителі, медики, друзі. Всі загиблі, поранені – це саме цивільні люди. Серед них немає жодного загиблого чи пораненого військовослужбовця. Жодного, підкреслюємо. Поминки свого батька, який вже був демобілізований, проводив син, який був вже демобілізований, не був військовослужбовцем ЗСУ на момент цього злочинного обстрілу і звільнився з лав ЗСУ за станом здоров'я. Йде мова про сина якраз загиблого Андрія Козиря, Дениса Козиря. От така заява від поліції Харківщини, власне, ну, зрештою, кому ми що доводимо. З Росії зрозуміло, що доводити нічого, вони далі будуть свою брехню розповсюджувати, але, власне, не ця заява не бензі, вона важлива тим, що тут, ну, просто таки зізналися, вони взяли на себе відповідальність в цьому злочині, навіть його не заперечують, і, в принципі, ну, їхню мотивацію, їхню аргументацію ми бачимо, що вони просто далі будуть продовжувати такі терористичні обстріли цивільних об'єктів, скупчень людей, місця зібрання людей, і для них не грає ролі, є там військові чи немає, завжди можна вигадати потім заднім числом якусь абсолютно таку жорстоку і брехливу пропагандистську ахінею, яка нібито це має для когось виправдати. Далі рухаємося до Бахмута, вже по карті. Ми Луганщину, Харківщину оглянули. І у нас відбуваються бої, зокрема, в районі населених пунктів Веселе Роздолівки, між Веселим і Берестовим, зокрема. На от цій ділянці фронту так само було зафіксовано сутички, вогневий контакт із ворогом. І взагалі ця північна частина від Соледару доволі активна останнім часом. Якихось зміщень карти значних тут немає. Час від часу з'являються уточнення в районі Веселого, Яковлівки. От в той чи інший бік, однак нічого там драматичного, кардинального не змінилося. Серед важливих новин у нас є рішення президента Зеленського змінити командувача сил ТРО. Генерала Ігоря Танцюру замінив тепер генерал-майор Анатолій Баргелевич. Нагадаю, що Танцюра – це той військовий командувач, про якого Пригожин говорив, що вдалося ніби вбити, знищити Танцюру обстрілом біля Бахмута, але тоді Пригожин збрехав або ж помилився. Танцюра під час того обстрілу вижив. Можливо, був поранений, але це, як то кажуть, не точно. Однак зараз відбулася заміна на цій посаді командувача сил ТРО. Ну і про снаряди. Коротко, Rheinmetall, німецька корпорація, компанія оборонна заявила, що отримала нове замовлення на артилерійські боєприпаси для України і буде поставлено понад 100 тисяч снарядів калібру 155 мм уже цього року. Тобто за найближчі 3 місяці це замовлення буде виконано. Це добра новина для України.
української артилерії для українських військових. Тим часом обговоримо ситуацію біля Бахмута. Тут продовжуються активні бойові зіткнення в районі Богданівки, Григорівки на північній ділянці фронту. Однак ворогу не вдається тут просунутися, і так само успіхів із українського боку не зафіксовано. Відбуваються жорсткі зустрічні бої. Стосовно Кліщіївки і Андріївки, то Генштаб повідомляє про те, що закріплюються наші військові в цьому районі, в районі Андріївки, зокрема, на нових рубежах. Ну і ми вчора теж говорили про те, що вдається відтісняти ворога від залізниці поступово, ну, зокрема, ось у цьому районі, ближче до більшого ставка, північного ставка, знову вдалося кількасот метрів вигризти у ворога, і відступають окупанти за ці водойми. Наші військові закріплюються на цих рубежах нових, тобто відтісняють все далі і далі від залізниці ворога, однак це дуже такі поступові кроки. Із цього району є ще новина від 3-ї окремої штурмової бригади. Ми, на жаль, не можемо показати вам фото цього полоненого росіянина, бо взагалі фото полоненого ютуб полонених не дуже пропускає, так би мовити, не дуже схвально ставиться до такого контенту. Але 3-я окрема штурмова бригада взяла в полон командира Добробату армії РФ. Йде мова про батальйон «Алга» в складі 72-ї окремої мотострілецької бригади. 72-га бригада, нагадаю, була значною мірою розбита в районі Кліщіївки, Андріївки, якраз нашою 3-ю штурмовою бригадою. Величезні втрати з боку окупантів там були. Ну і бачимо, що ще якісь недобитки цих підрозділів продовжують воювати. Зараз вдалося захопити в полон командира цього батальйону «Алга». Він є у ранзі майора. І тепер поповнить, як пишуть наші військові, наші штурмовики, поповнить фонд представників старшого офіцерського складу окупантів, буде обміняний. Він під час, власне, взяття в полон, після того, як там опинився, прокоментував ситуацію словами, що тут вкрай як багато полягло його бійців. Ну, він там нецензурно висловився, вкрай багато іншим словом, так би мовити, озвучив, але, так би мовити, це зрозуміло, що не для цензури. Без цензури потрібно робити версію, аби таке озвучувати. І 3-я окрема штурмова бригада, вона анонсує появу нових відео боїв, якраз в яких було взято цього полоненого і виходу на нові позиції в районі Андріївки. Взагалі фронт доволі активний, попри те, що у нас зміщення на лінії бойового зіткнення обмаль, але 39 бойових зіткнень, саме про таку інтенсивність боїв повідомляє наш Генштаб. Це насправді доволі високий показник. Ще кілька тижнів тому він майже вдвічі меншим був, от вдвічі нижчим. А от зараз бачимо, що дуже багато бойових зіткнень, причому часто вони виникають на тих ділянках фронту, які ще вчора, позавчора були відносно тихими. Тим часом, от якраз серед таких ділянок фронту і Авдіївка є, але перед тим, як перейти до огляду Авдіївки, ще подивимося відео з знищеного макета самохідної артилерійської установки. Це український макет. Дуже часто, власне, використовують такі обманні трюки наші військові, аби ворог бив по фальшивих цілях. І от ведуться росіяни. САУ М109, або макет цієї САУ, не бачимо, з дерева і фанери зроблений, був розбитий російськими артилерійськими ударами. От наші військові якраз фіксуються влучання. Ми раніше розповідали про таку компанію, підприємство у Харкові, яке виготовляє подібні макети, і завжди наші майстри дуже тішаться, коли ворог, дійсно, їхня аеророзвідка не розпізнає, що це фальшиві цілі, і витрачають снаряди на такі макети росіяни. От ще один такий випадок був зафіксований на відео. Тим часом в районі Авдіївки у нас не стихають бойові зіткнення на північному краї цього укріпрайону, біля Красногорівки, Степового, вище Керамі Новокалинового, продовжуються бойові зіткнення. Однак сьогодні в день ворог почав масштабну артилерійську таку роботу, обстріли Авдіївки, промзони Авдіївки з півдня, з боку Опитного і Водяного. Фактично вся промка Авдіївки вкрита була димом. Самі росіяни ці відео розповсюджують, і відразу ж таки за цим мають ті штурмові дії. Зазвичай після такої потужної артилерійської обробки, так би мовити, роботи,
мають відбуватися штурмові дії від Водяного, від Опетного в бік Авдіївки. І деякі російські пропагандисти саме про це і писали, що їм вдалося десь там відтіснити українські війська на 200 метрів, але все це дуже за чутками, неофіційно. Такі крики і нахрюки з боку російської пропаганди ми не раз вже чули, тому насправді спокійно треба до цього ставитися. Вони можуть не мати нічого спільного із реальністю. Але артилерійські обстріли дуже потужні, це справді реальність, це справді те, що відбувалося від сьогоднішнього ранку в Авдіївці. І, власне, як правило, це може бути ознакою активних наступальних дій. От Катарсис, телеграм-канал, пише про те, що Авдіївка від 5 ранку під масштабними обстрілами росіян, і вся промзона Авдіївки вкрита димом, про це пише і інший військовий телеграм-канал український, пишуть, що зараз великі бої відбуваються на Авдіївському напрямку. Росіяни буквально включили всю, вімкнули свою артилерію і намагаються прорвати лінію оборони. Наразі все це безуспішно для них, попри заяви їхніх пропагандистів, які згодом виправляють свої повідомлення. Справді, один з російських пропагандистських каналів, бачимо, вже виправив таке повідомлення і написав, що передчасні заяви про масштабний наступ на Авдіївку. Ну, поки росіяни там розбираються, наскільки в них цей наступ масштабний чи не масштабний, артилерія справді б'є доволі гучно і щільно. І от пишуть наші військові, що велика інтенсивність роботи цієї арти забезпечена боєприпасами з КНДР. Між КНДР і Росією справді вантажні перевезення значно зросли за останній час після візиту Кім Чен Іна, і це пов'язують саме з постачанням снарядів боєприпасів для російської арти. Ну, поки що бачимо, що вони саме у цьому районі використовуються, але Авдіївку і вчора обстрілювали, і за минулу добу ми маємо якраз фото від нашої Нацполіції, от як накривали будівлі в Авдіївці із РСЗВ, з градів, з артилерії, було поранено двох людей. Поруч в цьому ж районі село Костянтинівка було обстріляне, і там загинув місцевий мешканець, а ще двоє мешканців Єлизаветівки були поранені внаслідок цих обстрілів. Тим часом біля Авдіївки, поруч тут в Красногорівці і Старомихайлівці, ця ділянка фронту, саме бік Красногорівки окупанти пробували наступати. Це вже рух на південь до Мар'їнки ближче, ділянка між Мар'їнкою і Авдіївкою. І тут так само росіяни намагалися рухатися великими там бронегрупами, проривати тут фронт. І чим це закінчилося, можемо побачити на наступних кадрах. Це кадри від 79-ї нашої окремої десантно-штурмової бригади, коли наші військові спалили от таку колону ворожої техніки. Ну і живої сили так само. Ми якраз побачимо кадри з дрона, коли горять російські танки і БМП. Якраз було знищено два танки і підбито так само два БМП. Наша 79-та бригада на славу попрацювала, зупинивши цю спробу ворожого прориву в районі Старомихайлівки-Красногорівки поруч із Мар'їнкою. В самій же Мар'їнці знову близько десятка російських атак було відбито на західній і північній околиці цього містечка. Ну, а далі рухаємося на Бердянський напрямок. Коротко про нього скажемо. Тут було, по-перше, відбито ворожу атаку в районі Старомайорського. Це по центральній, фактично, ділянці цього напрямку Времівського виступу. От від завітного бажання то на Урожайне, то на Старомайорське намагаються висуватися росіяни безуспішно. І цього разу було так само безуспішно. Тобто ця атака на Старомайорське відбита. Про неї повідомив наш генштаб. Крім того, ворог намагається тиснути від Приютного в бік Левадного. Це ось ця ділянка фронту. В Левадному наші військові так само стримують тут ворога. Ну і загалом продовжуються наступальні дії наших військових в районі також Токмака, Оріхова, Роботиного. Але перш ніж перейти до цього району, ще кілька слів про Гуляйполе і Марфопіль. Адже тут активізувалися наступальні дії росіян. І ми про це говорили також і вчора, що певне просування
просування ворога в бік червоного в сірій зоні було зі значними втратами, тобто дуже високою ціною ці просування ворогу далися, але певні позиції нові тут вони зайняли в сірій зоні. Зараз мова піде про те, аби відбивати ці позиції. Деякі оглядачі припускають, що швидше за все вони вже ці позиції перейшли під контроль ЗСУ, оскільки ворог втратив там величезні сили під час наступу. Але ми, власне, цей оптимізм відкладемо на потім. Буде підтвердження на карті чи відео, фото підтвердження. Тоді констатуємо цю ситуацію. Наразі там ворога зупинено біля Марфополя. Цю спробу просуватися, прориватися росіян зараз зупинили. Ну, а Токмак і от роботи на Новопрокопівка. Тут у нас є кілька позитивних новин. По-перше, наші військові на захід від Новофедорівки біля траси якраз Новоданилівка, Оріхів, от, і яка йде сюди в бік Новофедорівки на пологи, зуміли просунутися на захід. Про це пишуть, зокрема, і ворожі телеграм-канали. Можливо, йде мова про просування, яке зафіксоване ось на цій ділянці, коли вдалося зрізати трохи цей виступ, з якого контратакували росіяни в полях на захід від Новофедорівки. Можливо, є ще подальше просування наших військ, просто наразі не відзначене воно на карті. І так само закріплюються наші військові на півночі Новопрокопівки, на півночі цього населеного пункту. Про це повідомляє наш Генштаб, що тут є знову здобуті нові позиції, нові укріплення ворога, зачищені від присутності росіян, і продовжується рух на Новопрокопівку. Дуже повільно, крок за кроком, там кожна посадка замінована і грає роль укріпрайону, як описують цю ситуацію, зокрема, автори проєкту Deep State та інші оглядачі. Крім того, зафіксовано рух на півночі чи села Копані, якраз який є ключовим для російської оборони на фланзі, на правому фланзі нашого наступу, або ж на західному боці фланзі цього плацдарму біля Роботиного. І от якраз на півночі Копань було зафіксовано якраз просування українських військ. На мапі тут же ми бачимо, що до околиць села Копані насправді ще доволі значна відстань, тобто 3-3,5 кілометри. Тому про околиці дуже умовно можна говорити. Може йти мова про лісосмуги на підступах до Копань. Можливо, якраз із півночі вдалося до цього населеного пункту ближче підібратися нашим військовим. Ось така ситуація. Отже, Копані, Новофедорівка, Новопрокопівка і Вербове так само. Всі ці населені пункти опиняються далі під натиском наших військ, або не так населені пункти, як ворожі позиції біля них. І є успіх зафіксований на усіх цих ділянках фронту. І з одного флангу, і з іншого цього плацдарму наші військові рухаються вперед. Далі стосовно Херсона поговоримо. Тут є цікаві новини про ниття російських окупантів стосовно програшу якраз контрбатарейної боротьби. Я нагадаю, що лівий берег, якби хто призабув, нижчий за рельєфом, за своїм розташуванням і висотами від правого берега, від Херсону, Антонівки, де вигідніші позиції для ведення контрбатарейної боротьби. Росіяни ж беруть кількістю обстрілів і якраз спрямованістю цих обстрілів на цивільне населення. Вони намагаються бити по цивільних, влаштовувати терор, адже протистояти якраз прицільно і фахово українським артилеристам вони не можуть з різних причин. Одна з них – це, звичайно, розташування на різних висотах. Інша – це просто і підготовка, і інструментарій, якими ведеться ця контрбатарейна боротьба. І ось, що пишуть, власне, такому воєнкору Романову, його підписники, російські окупанти, вони масовано скаржаться на те, що контрбатарейна боротьба останнім часом і робота російської артилерії в цьому районі нижній течії Дніпра біля Херсона взагалі фактично відсутня. Отже, наприклад, 810-та бригада, їхній військовий окупант пише Романову воєнкору таке, що, мовляв, щодня хлопці з різних підрозділів скаржаться з приводу відсутності артилерійської підтримки. В більшості випадків ліміт становить 8 снарядів на добу. 8 снарядів на добу – це те, що дозволено випускати. Ну, це, якщо не снарядний голод, то як це інакше назвати? Зрештою, це добу
Маріуполю нагадує певні ситуації в українському війську, які виникали неодноразово по ходу не лише повномасштабної війни, але й раніше під час АТО, коли от стояв ліміт на певну кількість боєприпасів, які можна вистріляти. Та й зрештою не все так райдужно і сьогодні. На окремих ділянках фронту справді є проблеми з боєприпасами. Тут же бачимо, такі проблеми виникли у росіян біля Херсону. І ось нагадує Романов, що раніше в 205-й бригаді була така ситуація, і катастрофа цієї бригади почалася саме із звернень бійців з приводу відсутності артилерійської підтримки при виявлених цілях. Тобто росіяни, мовляв, виявляють якусь ціль, хочуть по ній вдарити, чи це українська САУ, яка рухається, чи це танк, який її обстрілює, чи група якась штурмова, яка висаджується. А от нема чим бити, немає снарядів, і командування не відгукується на такі звернення, власне, низового цього, ну, безпосередньо вже військових окупантів, які займають певні позиції, намагаються їх там утримувати. Ну і зараз перейдемо до скріншотів. Я вам зацитую їх, які Романов теж цитує. Йому надсилають, власне кажучи, надсилають йому такі листи. Я їх цензурній версії озвучу, тому що тут є багато речей, які, ну, не пройдуть, так би мовити, сито Ютубу. Отже, пише йому от військовий, зокрема, із цієї 810-ї бригади, що це Херсонська область. Ситуація суровая. Ситуація суровая. Значить, нас кроють із арти, б'ють FPV-дронами і зараз насипають рази в 4 сильніше прежнього. Ми держимося, но нужно хорошо продумать и усилить оборону возле моста. Для этого нам нужен нормальный РЭБ, тобто радиоэлектронная боротьба, засоби, огневая поддержка артиллерии для оперативного уничтожения вражеских целей. Всего этого нет. И, значит, украинцы это давно зрозуміли, и зараз безкарно запускають по нас FPV-дрони, по позиціях, викошують, викашивають наших бойцов. Ми теряем лучших, причем за даром. Командиры про все это знают, но бездействие просто убивает. Мы готовы защищать родину, помогите нам в этом, ну, бла-бла-бла и так далее. Судьба России решается здесь и сейчас. Под Херсоном появляется судьба России. Зараз вирішується на думку цього окупанта з 810-ї бригади. Ну і тут інший ще пише. Контрактник з 28-го мотострілецького полку. Є його позивний, який Романов замалював. І далі він пише таке. Пишу з целью обратіть внимание на происходящее в районі Нової Каховки у нас, ну, де вони стоять. Я був раніше добровольцем на Донбасі, багато чого побачив, ніяк не можу понять, що на второй год СВО ми не можемо організувати контрбатарейку, поки, значить, українці тупо утюжать нас цілими сутками з артилерії. Тобто, ця ділянка вже вище від Херсону, біля Нової Каховки, ну, але, в принципі, той же напрямок. І думаю, що многі поймут, як бути під обстрілом, де від тебе нічого не залежить, ти навіть не бачиш ворога, а потім оказуєш першу допомогу раненому товаришу після осколочного. Це дуже давить на ребят. Нужно срочно что-то делать с контрбатарейкой, прошу помочь. Ну и так далее, и так далее. Тобто Романов низку таких от звернень опублікував, оприлюднив. Навряд чи це щось дасть. Ну, я впевнений, що нічого не дасть, і це ниття. Не вперше воно з'являється в ефірі з боку росіян, але симптоматично воно дуже цікаве, що насправді от якраз на Херсонщині зі снарядами у росіян проблеми. Очевидно, всі снаряди під Авдіївку вивезли, щоб сьогодні почати масований артилерійський обстріл того району фронту. Ну і про Одесу дуже коротко наприкінці. Атакували знову шахедами український південь сьогодні. Запустили росіяни 36 шахедів, з них 27 збито. Ну, але, як ми розуміємо, збито не всі. І є влучання в інфраструктуру логістичну саме на Одещині. Якраз під ударом опинилася південна частина області. Знову ж таки, українське Подунав'я. З цим треба щось робити. Але що робити? Це, власне, питання зі зрозумілою відповіддю. Треба насичувати системи ППО, утворювати все більше мобільних груп, які би збивали такі шахеди, залучати гепарди, залучати IRIS-T установки, те, що дають нам західні партнери, ну і створювати просто такі
дійсно ці групи на пікапах із крупнокаліберними зенітними установками, які би збивали якомога більшу кількість цих шахедів. Та робота ведеться, ми бачимо, що абсолютно більшість шахедів збивають, але Ізмаїл, Рені далі опиняються під ударами ворога. На цьому, друзі, я кажу вам до завтра і прошу ще раз не забути про лайки, коментарі під кожним нашим оглядом. Це дуже допомагає нам працювати і знаходити все нових і нових глядачів, і не забувати старих глядачів, які з нами кожного дня. Вони нам особливо цінні, кожен з вас особливо близький моєму серцю, особливо ваші коментарі люблю перечитувати, тому прошу і сьогодні насипати якнайбільше, навіть якщо там буде критика, це завжди важливо і конструктивно. Дякую кожному, до завтра, до нової зустрічі в огляді карти бойових дій, побачимось.